Про те, що російські військові підірвали Каховську ГЕС, він дізнався від сестри. Андрій Петухов розповідає, одразу подзвонив друзям-волонтерам. Разом вирішили евакуйовувати людей з небезпечних районів. Вода дуже швидко підходила. І я для початку поїздив, глянув, тому що у мене була легкова машина, там не дуже на ній можна проїхати. Я поїхав, везде глянув, як вода, рівень води підіймається. Проїздив усі села, був на Молодіжному, гідропарку, в Кіндійці, на річпорту був на Ріснанці. Скільки вивіз людей з підтоплених районів, не рахував, каже Андрій. Але найбільше запам'ятався випадок, коли рятували 93-річного Вадима Соляника. Ми його посадили у лодку, почали від дома від'їжджати, і тут внезапно свист, і просто рядом возле нас, ну, метрів 100, може, був приліт, і куча сипалася, чудом так вийшло, що зацепило тільки дідуся в голову. І вони почали далі крити русські, ми почали швидко заводити лодку і їхати на сушу. Нельзя було підвести його до корабельної площі, тому що вони і гатили прямо на корабельну площу. Ми знайшли вихід, куди можна було завести дідуся, і там вже чекали воєнні, які відвезли його до швидкої. З Вадимом Соляником Андрій підтримує зв'язок. Нещодавно провідував його у Києві. Познайомитись ближче з іншими врятованими, розповідає, можливості не було. Ти просто брав, висаджував і їхав. Ти не питав там нічого, номер телефону, нічого. Це все було так швидко, висадив і поїхав швидко. Тому що так, навіть була евакуація. Ми брали собак, кішок і віддавали просто волонтерам, які стояли возле берега, а вони їх вже відвозили там в Миколаїв, в Одесу. Андрій разом з друзями-волонтерами також евакуйовував людей з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра. З Олешок хлопцям вдалося вивезти 10 дітей та стільки ж дорослих. Зазвичай за людьми їздили кількома човнами, говорить Андрій. Під час однієї з поїздок їх помітив російський дрон. Потім цей дрон улетів, і ми поїхали за людьми. Просто ми не могли. Він за нами просто почав, ми так ось стояли, ждали возле дерева, коли нам дадуть сигнал, що можна їхати. І тут підлітає на нас дрон, і ми просто починаємо газувати, тому що воно так різко просто літало в нас. І ми різко фук їхати, і на повний газ ми просто відтягували. Ну, я так зрозумів, у нас були білі прапорці. Красний крест, ми волонтери, там збоку було написано. І, може, це так спасло, що цей дрон просто улетів, і ми потім почали працювати, вивозити людей з лівого берегу. Андрій лишається у Херсоні і продовжує допомагати містянам і військовим. Я просто такий хлопець, що я бросався усюди просто, і я допомагаю, від душі це просто роблю. І, звісно, на душі в тебе радість, коли ти спас людину, вона тобі каже величезне тобі дякую. Катерина Гончаренко, Олена Сюмська, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.